Наша груша не розкорчума, потіше прижок з попід випідвертом, а цей фундамент треба перефундаментувати. Глазова ковирювательниця. Доброго дня! З вами я, Олег Кульженко. І сьогодні ми будемо розбирати техніку «Мармарин гладкий». Сьогоднішній наш декоративний ефект ми будемо робити з Pietra Fine. В сімействі Pietra є 4 продукти. Pietra Lucida – це полірувальна маса, потім йде Pietra Fine, з якого ми будемо робити наш ефект, Pietra Media – більш крупніша фракція, і Pietra Grosso – найкрупніша, з якого можна досягати ефекту травертину. Ефект, який ми будемо сьогодні розбирати, доволі легкий, але, як завжди, є нюанси. По ходу відео я буду акцентувати на них увагу, щоб було максимально зрозуміло і ви не допускали ніяких помилок подальшому. З приводу підготовки стін. Стіни мають бути міцні, зашкурені, допускається виготовка по типу як підшпалери. Файн перекриває мілкі царапинки. Добре прогрунтованою і покрита праймером кварцу, що у нас уже попередньо зроблено на зразку. Почнемо з перших моментів. Будемо наносити з мінімальної фактурки напливчиками невеличкими, щоб їх потім подальшому проявити на фінішному шарі. З інструментів у нас все як завжди. Кильма, шпатель. Ось так я наношу перший шар з невеличкими напливчиками, щоб потім їх проявити на фінішному шарі. Зазначу, що розхід матеріалу в даній техніці буде приблизно 1,5 кг на метр квадратний. Дивіться. Наш зразок висох приблизно за 4 години, перший шар. На стінах це може бути плюс-мінус 1-2 години. Ще раз нагадую, що ми залишили невеличкі напливи на першому шарі, щоб потім їх проявити на другому, на фінішному. Ну що ж, погнали! Починаємо наносити другий шар і буду вам коментувати якісь нюанси. І як ви вже бачите, наносимо це все десь приблизно в 1,5 зерна. Після цього, як ви вже нанесли приблизно 1-2 метри квадратних матеріалу на стінку, повертаємось і починаємо приглажувати це все. Як я і говорив раніше, ми будемо проявляти наші нерівності, тобто ці напливчики, які ми там лишили. І от вони виглядають приблизно ось так. Індикатором того, що можна вже підходити фінішним підходом, вибачте за тавтологію, це коли поверхня матовіє, тобто перестає бути блискучою, але колір лишається все одно темним. От ми нанесли другий шар, підущільнили його, проявили наші нерівності, напливчики, які спеціально ми зробили, і чекаємо, коли воно підстине, щоб повністю вже фінішнути. Важливо! При роботі з вапном ні в якому разі не допускаються прямі сонячні промені, а також сквознячки. Тому що може з'явитися невеличка павутинка, така тріщинки невеличкі. І це трішки погіршить візуальний ефект. Але в деяких випадках це навіть прикольно. От у нас навіть, дивіться, навіть починає більш світліші місця з'являтися. І це явний індикатор того, що вже точно можна підходити і підглажувати його.
все, ми завершили ущільнення нашого другого шару. Чекаємо повного висихання. Дивіться, ще нюанс. Фінітуру протетіву, тобто наш захист для вапна, потрібно наносити не менше, чим через добу. А також нагадую вам, що ви можете звертатися за консультацією на Ferrara Group. Всі контакти в описі. Все, чекаємо висихання і показуємо вам результат. З вас лайки, підписки, коментарі. До наступних відео. Починаємо. Ні. Півтора зерна. Ні, в хам'яка з рота витягуємо. Півтора такий. Раз видавили зернину, два видавили зернину. І як ви бачите, як я й обіцяв, починають проявлятися така штука доволі добра. Що ви завжди можете звертатися до консультації. Пожалуйста, лайки, підписки. Так.